Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю. Допитали 900 свідків, переглянули 9 тисяч фотографій та перевірили 80 схожих людей. І сліди привели саме до Дніпра. У нашому місті правоохоронці знайшли підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Жінку вбили у Львові тиждень тому пострілом у голову. Як пройшло затримання і що про хлопця, розповідають знайомі. Подробиці у сюжеті Даниїла Ніколаєнка. Дніпро, житловий масив Парус. Саме у цьому дворі затримали 18-річного хлопця, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Свідком затримання стала сусідка Любов. Жінка розповідає, спочатку правоохоронці зламали двері у тамборі, а потім… Туди не пускали, а так вивели під руки, посадили в машину і повезли, і все. Жінка додає, родини хлопця знає майже 20 років. Батько – військовий, який вже півтора року на фронті, а мати – викладачка. Мама преподає десь, так? Да, мама преподає. Мама преподає, вона спокійна, уравновішена. Він спортсмен, завжди привітливий, завжди поздоровається. Ну, дуже чинна дитина, дуже чинна. Жалко, жалко, що дитині зламають життя. Пані Любов впевнена, хлопець не винен. У цьому згодна інша сусідка, пані Аля. Сім'я отлічна, просто отлічна сім'я. Ну що, що я можу сказати? Тому що він і в спортивній школі вчився. Це доказано? Поки що ні. Ну так от, коли докажеться, тоді вже і розговор буде. Ну а що зараз говорити? Ну я знаю, що яка сім'я. Тому що ми вже знаємо, вже 18 років. Захищають хлопці не тільки сусіди, а й товариші з футбольного клубу. Один з них – Максим. Розповідає, разом на полі були 8 років. Тож, як тільки прочитав новину, що його друга затримують, одразу приїхав до нього. Він був такий скромний, нікуди не ліз зовсім. Тобто, сутички стороною, все стороною, алкоголь, там, все таке стороною. Він займався спортом дуже багато років, як я знаю, і на таке я теж не знаю, що таке могло статися. Наразі відомо, що затриманий 18-річний дніпрянин. Слід провів саме до нього. Раніше правоохоронці перевірили вже 80 схожих людей, опитали 900 свідків та переглянули 9 тисяч фотографій. Також встановили, що у Ірину Фаріон стріляли не бойовою кулею, а спортивною. Зброю досі не знайшли. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, коли хлопець перебував у Львові, то змінив 3 квартири. На пошті забрав маскувальні речі, зокрема панаму та окуляри. А за 2 дні після трагедії поїхав поїздом до Дніпра, де згодом його і затримали. Затриманий у вбивстві Фаріон також підготував прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так, зазначають у МВС. Прошу пояснити насамперед батьку, що я приховував це заради їхньої безпеки, а не тому, що не довіряю. Хлопці повідомили про підозру. Його перевіряють на причетність до неонацистського руху, центр якого у Росії. Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Запобіжний захід підозрюваному обирають у Галицькому райсуді Львова. Даниїл Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Він лікар-травматолог і ще хабарник. На Дніпропетровщині затримали медика, який вимагав 30 тисяч гривень за довідку, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Там кажуть, зловмисник обіцяв видати документ із діагнозом, необхідним для надання групи інвалідності. Та схему викрили правоохоронці. Лікар попався на гарячому під час отримання другої частини грошей. Нині йому повідомили про підозру.
Дніпряни б'ють на сполох. Хтось знову забруднює озеро Куряче. Там днями утворилася піна. Завишки з метр. Така ситуація повторюється ще з квітня. Місцеві звинувачують автомийки на житломасиві Лівобережний 3. Мовляв, це вони скидають хімічні речовини у воду. Що на це відповідають підприємці і чи у нормі показники озера, знає наша Вікторія Горохова. На календарі липень 2024-го, а в озері Курячому, що на лівому березі Дніпра, знову утворилася піна. Така ситуація повторюється тут ще з квітня цього року. Місцеві скаржаться, що невідомі скидають у водойми хімічні речовини. Спостерігаємо оцей безлад на наше озеро, оце напасть оця, кидають піну. Вода якась з хімічним видом. Я можу сказати, що це якісь мийки, автомийки, може, причасні. Жителька впевнена, саме автомийки на Лівобережному 3 забруднюють водойму. Яким чином вони миють машини, куди дівається їхня вода після мийок? Все ж таки це питання дуже відкрите. Аби розібратися у ситуації, наша знімальна група вирушила на Лівобережний 3. Там ми знайшли автомийки, які, на думку містян, забруднюють озеро Куряче. Адміністратор однієї з автомийок Артур. Чоловік не розуміє, чому містяни звинувачують їх, бо запевняє, проходили всі перевірки. Не розумію, чому. У нас у 21-му році вже приїжджала перевірка, все перевіряли. У нас є всі документи, документація, хімія, де беремо, договір на воду з міськводоканалу, куди йде викачування, договір на викачування, експертиза, нафтопродукція. Всі документи є. Артур додає, з їхньої автомийки не може йти піна до озера Курячого, бо в них стоїть система фільтрації і до каналізації вже йде звичайна вода. У нас стоять маслоуловлювачі на кожній приямці, потім все в центральну каналізацію. На все інше стоїть фільтрація бруду, піску, мастила, а вода йде в центральну каналізацію. І нас довго дуже не пускали в експлуатацію, тому що міськрада поставила дуже жорсткі вимоги. І в нас стоїть найкраща нова система фільтрації та очищення. Про свою непричетність до забруднення озера каже і директор іншої автомийки Владислав. Розповідає, воду викачує спеціальна служба. Я не знаю, чому мешканці так думають. Ми працюємо з септиками і на свердловині. У нас все офіційно. Вивіз води. Вже не вперше приходили, не тільки до нас. Ці рейди проходять по всіх мийках. У нас все чесно і чисто. Ми готові на будь-які перевірки. Вони вже були. І міськводоканал, і поліція приїжджали по всіх мийках. У нас нічого не знайшли. У нас все гарно і чисто. Власник автомийки розповідає, що саме перевіряє поліція та міська влада. Вони дивилися наші септики, свердловину, документи на вивіз води. Ми її вивозимо за договором вивезення води. Все офіційно. У нас каналізації немає, вона через дорогу. Жодних труб до нас не йде. Наприкінці квітня цього року фахівці Дніпровської міськради проводили експрес-тест. Брали показники з озера Куряче. Ті виявили, що переважно все в нормі. Перевищений лише pH. Це означає високу лужність води, що може шкодити живим організмам. Але чому тоді з колектора йде вода з піною, яка може бути з завишки у метр? Журналісти відкритого звернулися до Державної екологічної інспекції України, аби з'ясувати наступне, чи були скарги від дніпрян і чи брали експерти проби з озера. Чекаємо на відповіді. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». До самого ранку росіяни тероризували Нікопольщину дронами камікадзе. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти цілили по Марганицькій та Червоногригорівській громадах, а також Нікополю. Пошкодили інфраструктуру та люди не постраждали. Завжди зберігав холодний розум і вміло керував боєм безпосередньо на позиціях. Загиблому військовому з Дніпра Кирилу Ульману на позивний «Німець» просять присвоїти звання Героя України. Таку петицію зареєстрували на сайті президента. У ній йдеться про те, що у лютому 24-го року на Авдіївському напрямку захисник допомагав пораненим, організував евакуацію і врятував 4 побратимів. Сам же загинув від кулі снайпера. Нині петиція набрала вже понад 3 тисячі із підписів із 25 необхідних. До кінця збору голосів залишається 90 днів.
Незабаром у Дніпрі з'являться перші віденські платформи, тобто це трамвайні зупинки, які піднімають, аби вони були на рівні з електротранспортом. Пояснюють у міськраді. Кажуть, такі нині облаштовують на площі Соборній. Також дорожники оновлюють там тротуар. Завершити роботи планують у листопаді. Раніше були ями, асфальт провалювався весь, полопався. Зараз кладуть новий. Ну, прекрасно, хай так і буде, щоб усюди порядок був. Люди не спіткаються. Виконується декілька віденських платформ із-за того, що вони відносно тротуари будуть на одному рівні, то є проблеми з водовідведенням. А цього ми допустити не могли, тому тут почати були роботи з того, що гідротехнічний відділ доулаштував додаткові дощопримичі. Далі у нас були розпочаті роботи саме на тротуарній зоні. На вулиці можна добряче охолодитися. Українські полярники показали кадри погоди на крижаному континенті поблизу станції «Академік Вернадський». Їх опублікували на сторінці Національного антарктичного наукового центру. Фахівці кажуть, у них зараз розпал зими. Панують сильні вітри та є опади. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе. Побачимось.